Добрий день! Ви дивитеся передачу «Рідна мова». Сьогодні на початку програми ми поговоримо про дієслово «направляти». Точніше, мені б не дуже хотілося, щоб ми про нього говорили. Натомість, як на мене, було б дуже добре, якби ми вже перестали ним надуживати і почали використовувати замість нього інші дієслова, які є в Золотому фонді української мови, але які лежать там мертвим капіталом, через те, що ми, ну, можливо, їх не знаємо, а можливо, чомусь боїмося вживати. Сьогодні мова йтиме про дієслова «спрямовувати», «скеровувати» та «направляти». Перші два дієслова – це синоніми, це значить, що їх можна вживати одне замість іншого. Спрямувати або скерувати можна автомобіль, яхту чи літак. Наприклад, шофер спрямував або скерував авто до перехрестя. Капітан спрямував або скерував яхту до берега. Або ще приклад, диспетчер дав команду спрямувати чи скерувати авіалайнер на злітну смугу. Таким чином, в прямому значенні ці слова можна замінювати. А от слово «спрямувати» можна використовувати ще в переносному значенні, коли йтиметься, що треба докласти зусилля, енергію, здібності, або дати напрямок розмові, дискусії тощо. Наприклад, ведучий у дискусії спрямовував питання так, щоб вона не перетворилась на пусту балаканину. Або ще, спрямуйте усі свої зусилля для того, щоб прикрасити залу до свята. Або спрямуйте свою енергію краще на спортивні досягнення. Або спрямуйте усі здібності для розвитку вашого таланту. Інколи можна почути вислови, які насправді є кальками з російської мови і де зустрічається дієслово «направляти». Наприклад, «направляти на роботу», «направляти думки до когось», «направляти лист», «направляти на путь істини». Це усе кальки з російської мови. І тут краще не використовувати це дієслово, а замінювати його українськими відповідниками. Якими ж? Наприклад, коли йдеться про роботу, то дають призначення або призначають. Оксана після закінчення університету отримала призначення до районної лікарні. Коли йдеться про лист, то його надсилають, а не направляють. Надішліть, будь ласка, лист до податкової інспекції. Коли ми когось згадуємо, то думки свої не направляємо до когось, а повертаємося думкою до когось. У своїх спогадах я знову повернулася думкою до першої нашої розмови. А також, коли йдеться про «направляти на путь істини», то насправді українською це звучить «наставляти на праведний шлях чи на праведну дорогу». Отож, наприклад, малолітніх порушників направляти не варто, а краще наставити на праведний шлях добрим словом, прикладом або зауваженням. Таким чином, пам'ятаємо, що слова «спрямовувати», «скеровувати» і «направляти» мають особливості, і краще використовувати слова «скеровувати» або «спрямовувати», а відповідники до слова «направляти» знаходити до кожної ситуації окремо. Як ви думаєте, чому нам так завжди приємно почути ті слова, які звучали чи звучать у тій місцевості, звідки ми родом? Напевно, тому, що вони пов'язані з нашим дитинством, з нашими батьками, з нашими спогадами. І насправді вони є от невід'ємною частиною нашого єства. І от сьогодні саме про них ми і поговоримо. Кожна мова характеризується наявністю територіальних відгалужень, які називаються наріччями або діалектами. Їх виникнення сягає дуже глибокої давнини, а тому їх вважають історією живої мови.
Діалектна диференціація мов неоднорідна. Якщо, наприклад, в італійській мові люди, які спілкуються різними діалектами, можуть розуміти одні одних, то в китайській мові люди, які розмовляють різними діалектами, просто-напросто одні одних не розуміють. Різні діалекти в нашій українській мові не становлять труднощів для спілкування. Діалектні в українській мові виділяються три наріччя або три діалекти. Це північне наріччя, південно-західне, куди входить і наш подільський говір, і південно-східне наріччя. Наш подільський говір, він не однорідний. Які ж особливості його? Насамперед, ці особливості стосуються вимови звуків. На місці давнього «ять» вимовляється в сучасній, яке передається літерою «і», в сучасній мові вимовляється літера «и». Наприклад, ми кажемо не «відро», а «ведро». Закінчення «є» в іменниках четвертої відміни замість закінчення «я». Кажуть «теле ягне» замість «теля ягня». Дуже цікава форма числівників. Замість числівника «десять» кажуть «десять». А числівник «двісті» взагалі має форму «двіста». А числівник «дев'яносто» – «девяносто» або «дев'ятдесят» і навіть «дев'ятдесят». Дієслово «лити» теж має цікаві форми. «Ляю» і «ляєш» замість «лю» і «лєш». У дієсловах другої відміни, наприклад, другої дії відміни не відмінюється, не відбувається чергування губних з приставним «л». Наприклад, не «люблю», а «люб'ю». Не «ловлять», а «лов'ять». Цікава форма також і службових частин мови, особливо сполучника «що». Ви, напевно, пригадуєте, в нас кажуть «що». А якщо створюється запитання, то оце «що» повторюють декілька разів. «Що-що?» Дуже цікава форма і сполучника «щоб». Він має форму «жеби». Наприклад, «жеби тобі добро було» замість того, «щоб тобі добро було». Дієслово «почекати» має цікаву форму «пождати», а в деяких районах Білогірщини – навіть і піждати. У нас не хворіють, а заслабають. А жаби у нас не кумкають, а квакають і навіть рахкають. Фонетичні зміни теж досить цікаві у нашому подільському говорі. Нерозрізнення ненаголошених «е» та «о». Наприклад, ми кажемо «широкий», а в літературній мові норма «широкий», щось середнє між «е» та «и». Ми кажуть «село» замість «село», і «тобі», і «дупік» замість «тобі» і «допік». Звук «р» у нас твердий. «Бурак» замість «буряк», «радок» замість «рядок», «расний» замість «рясний», «зора» замість «зоря». А кінцевий «ц» теж твердий. Хлопець, кінець, місяць, а не хлопець, кінець, місяць. Наявність м'яких «л» і «н» після губних приголосних. Там, де в літературній вимові мала б бути роздільна вимова, а на письмі ставитися апостроф. Кажуть не «реп'ях», а «реплях». Не «м'ясо», а «м'ясо». Не «м'ята», а «м'ята». У сполуках «вини» звук «ви» переходить у звук «ми». Не «рівний», а «рівний». Не «давно», а «давно». А слова, які починаються на голосний звук, в народній вимові мають приставний звук. Наприклад, не «осінь на вулиці», а «восінь». Не «орати», а «горати». А звук «г» переходить у звук «в» на початку слова. Не «горіх»,
а воріг – не гострий, а вострий. У дієсловах кінцевий м'який «т» вимовляється твердо. Роблят – носят, робит – носить. А в дієсловах відсутність чергування шиплячих в першій особі однини. Не ходжу, а ходю. Не ношу, а носю. Не кручу, а крутю. Не воджу, а водю. Взагалі, діалекти під час формування літературної мови сприяли її збагаченню. А тепер вони використовуються письменниками у художніх творах для того, щоб надати твору певному колориту. А взагалі у світі останнім часом відбувається пошанування мов так званої «малої батьківщини». Дуже велике значення діалектна мова, наприклад, має у Італії. Кажуть, що там літературною мовою користуються від 7 до 12% населення, а всі інші користуються діалектами. На діалектах проходять різноманітні конкурси, знімають навіть фільми італійські, і від цього кінематограф італійський не втрачає. З великою пошаною до своїх діалектів ставляться і японці, хоча всі володіють англійською мовою. А тому я теж закликаю використовувати мову нашого подільського говору і слова нашого подільського говору для того, щоб зберегти його для нащадків, для того, щоб наша мова була чудовою. І кажуть, що діалекти – це взагалі родзинка нашої мови. Недавно я закінчила читати книгу «Шантарам». І ви знаєте, там от кілька разів описані ситуації і епізоди, коли індійці от різко змінюють своє ставлення до білошкірого новозеландійця, коли взнають, що він може говорити на маратхі. І от цей факт настільки їх вражав і розчулював, що вони були ладні зробити для нього те, що за інших обставин і для іншої людини вони б ніколи не зробили. Ну, як на мене, цілком логічно. Ну що ж, такою була рідна мова сьогодні. Прощаюся з вами до наступного тижня. До побачення.